Ну, підготовка к основним стартам сезону завжди відрізняється. Підготовка до основних стартів сезону від усіх інших відрізняється емоційною напругою. Дівчата готові повторити результат, який вони показали в цьому сезоні. Якщо вони це зроблять, то вірогідність бути в трійці лідерів достатньо висока. Конкуренція буде величезною. Ми також ще не продемонстрували свій максимум, тому сподіваюся, будемо гідними суперниками. Максимально, тому будемо сподіватися, що стаємо конкуренцію. Хочеться, звісно ж, медаль. Хочеться медалі, це очевидно. Всі спортсмени цього прагнуть. Хочеться гарно стрибнути, показати результат, не гірше того, що був на чемпіонаті України. Думаю, для мене це вже буде досягнення. Сподіваюся, з ним можна буде на щось розраховувати. На чемпіонаті України я підтвердила свій особистий результат, стрибнула на 6 метрів 81 сантиметр. Такий показник у мене був у 2015 році. Цього року я його підтвердила, виконавши один стрибок. Всього лише попитка. Робота є, да, над чим. Працювати завжди є над чим, та виправити всі помилки нереально. Щоразу з'являються нові. На чемпіонаті Європи, як мінімум, хочу потрапити в фінал. Та побачимо, думаю, маємо всі шанси. Звісно, результат, ну, мінімум попадання в фінал, хотім, там буде видно, там, ну, результат дозволяє боротися за медалі, так що... Шанси є хороші. Трошки нас переслідували травми, але на даний момент так, щоб щось так було таке, немає. Хронічна стопа – це невеликовна, це професійне. Трошки спина тримаємо в тонусі, так контролюємо. І основне в підготовці зараз звертаємо увагу на техніку розбігу. Працюємо над швидкісно-силовими якостями.